Всім салют, народ. Сьогодні про старт сезону NBA трохи поговоримо. Точніше, послухаємо ведучих подкасту All the Smoke, Мета Барца та Стівена Джексона. Сьогодні в компанії з ними чарівна Рейчел Ніколс, яка дуже багато чого цікавого розповість. Ну а якщо вам подобається наша робота, підтримайте Double Dribble, поставте лайк цьому відео, підпишіться обов'язково на наш канал та про дзвоник не забувайте. Поїхали! Найгарячіша команда в лізі прямо зараз – Portland Trail Blazers. Я щасливий за Чонсі Білопса, за Деміна Ліларда. Лілард знову грає на рівні гравця першої символічної збірної. Рейчел, що тебе вразило найбільше у старті Blazers в цьому сезоні? Лілард – найкращий гравець тижня на Заході. Коли цьому хлопці кидають виклик, ось як він відповідає. Він ніколи не залишається в боргу. Коли Деміан пропустив минулий сезон, багато хто почав сумніватися в ньому. Казали, чи зможе він повернутися, він же далеко не найкращий атлет і так далі. І ось його реакція. Цікаво, він нещодавно про це розповідав, та півроку тому також про це говорив. Влітку 21-го року вони зустрілися з Леброном на матчі жіночої NBA. І Леброн запросив його в гості, каже, заходь до мене ввечері, де їм погодився, прийшов у гості, знаєте, хто чекав на нього там? Леброн, Ентоні Дейвіс і пляшка дуже дорогого вина. Весь вечір вони присвятили спробам затягнути Деміна в Лейкерс. На початку реакція Ліларда була така, мені треба подумати про це, адже в той момент, пам'ятаєте, він був дуже незадоволений тим, як справи йшли в Портленді. І в результаті, як сказав сам Дейм, ця розмова лише підштовхнула його до того, щоб він продовжував йти своїм шляхом та залишався зі своєю командою у своєму місті. З того моменту, і особливо з моменту, коли вони обміняли Сі-Джея Маккаллума, в ці 6 місяців він активно брав участь у побудові оновленого складу Портленда. Того складу, який ми сьогодні бачимо в Блейзерс. Це Джеремі Грант, з яким Дейм грав у Олімпійській збірній США, і він запросив його до Блейзерс. Лілард знав, що у Портленда проблеми з захистом, так і він запросив до команди Гері Пейтона Джуніора. Він дуже багато уваги приділяв Ентоні Саймонсу. Він дуже багато вклав у цю команду зі свого боку. Ми такого ще від нього не бачили. І ось що ми побачили в цьому сезоні. Дейм свого останнього слова в лізі ще не сказав. Зрозуміло, що вони не пройдуть сезон без поразок. Які в тебе, Стівен, думки щодо Blazers? Мені приємно бачити, приємно дивитися на цю команду. Ми багато перетиналися з Білопсом, з Деймом і іншими пацанами в наших подкастах, в тому числі. І зараз там всі здорові, Нуркіч готовий грати. Blazers показують, якою командою вони можуть бути, але ми знаємо, що це довгий сезон. Зараз вони в повному порядку, але я хочу подивитися на них наприкінці сезону. Дейм заслуговує бути в топі. У мене була можливість побачити на власні очі гру Енфорні Саймонса, я був дуже вражений. Цей хлопчина може набирати очки, і мені подобається, що його абсолютно не хвилює, скільки він китків може схибити, він продовжує прогресувати. Я думаю, Лілард цінить це, адже він же не молодший, так, і не може весь час тягнути на собі команду. Тож мені подобається ця команда, думаю, вони десь всередині вісімки мають бути на заході. Чудовий старт від Портленда, і сподіваюся, вони не зупиняться на цьому. Класно бачити Дейма на першому місці, але грати на заході дуже важко і ще дуже рано робити якісь далекоглядні висновки. Тепер говоримо про кумирів Стівена, Лос-Анджелес Лейкерс. У тебе їхній вимпел в кімнаті висить? Рейчел, ти ж знаєш, він бреше, він тролить мене завжди. Це тільки старт сезону, вони 4 матчі зіграли. Рейчел може підтвердити, що на ESPN неважливо, виграють Лейкерс чи програють, ми говоримо про них кожного дня. Я багато спілкувався із Дарвіном Гемом останнім часом, головним тренером Лейкерс. Він цікавився моїми думками, ставив мені питання певні. До Лейкерс завжди буде найбільше уваги в лізі. Зараз у них проблеми на старті сезону, це факт. Стівене, які у тебе думки щодо Рассела Вестбрука? Навіть не як про гравця, а як про те, як виглядає Рассел. Виглядає, наче він окремо від команди знаходиться. Не хочу виривати епізоди з контексту, звичайно, але виглядає це саме так. Іноді він наче не з командою. Ми бачили реакцію Леброна та Дейвіса, коли Рассел налажав наприкінці матчу з Портлендом. Він сам-то з Лос-Анджелеса, а фани терпіти його не можуть, враховуючи те, що Рас завжди був ментально сильним гравцем, що думаєш на рахунок того, що я сказав зараз?
Я зараз дивлюся в камеру прямо на тебе, раз. Ти крутий. Ти входиш до числа найкращих, хто грав у цю гру. Поверни собі свою впевненість, не звертай увагу ні на що. Кожен проходив через те, що проходиш ти. Усіх були злети та падіння. Тож те, що проходиш ти, це не дивина якась. Це постійно відбувається. Так, люди навколо Лейкерс трохи перебільшують проблеми, адже вони програють. А всі очікують від Лейкерс тільки перемоги. Але раз, кажу тобі як брату, залишайся собою. Грай у свій баскетбол і поверни собі любов до баскетболу. Адже ми знаємо, що тобі просто треба знайти свою гру. Окрім Раса, багато говориться і про відсутність шутерів у команді. Леброн звертав на це увагу. Думаю, що вся ця щоденна критика навколо Раса, мовляв, він головна проблема, це, перепрошую, але це занадто. Прикидатися, що Расл єдина проблема команди, це просто нечесно. Я думаю, що, можливо, він не має завершувати матчі на паркеті. Можливо, він не має грати наприкінці гри. І, можливо, йому треба трохи призвичайтись до себе. Ви кажете, що він має знайти себе, але я не впевнений, що він може це зробити в цьому віці. Ми знаємо, хто такий Расл Вестбрук. Ми бачили його атлетизм на піку кар'єри. Це було щось неймовірне. На обох кінцях майданчику він все робив. Шалені данки і все, що він міг... Чим допомагати міг своїй команді, це було вражаюче, але це був баскетбол, в який не вийде грати, коли гравець старіший. Це не Стеф, який може кидати свої троєчкові або двоєчкові до 60 років. Тож мені здається, що Вестбруку треба прийняти себе і замість того, щоб робити те, що він робив протягом усієї кар'єри, йому треба розібратися, як треба грати в баскетбол зараз, як бути корисним. Але з приводу того, чи має він завершувати матчі, можливо і немає, але у Лейкерс немає шутерів при цьому. І повертаючись до слів Леброна, він правий. Можливо, варто звернути увагу на те, як він це сказав, але сказав все правильно Леброн. Це містика якась, що вони будували команду навколо Леброна, команду, в якій немає шутерів. Вони казали, що з Леброном можна грати інакше. Але подивіться, що зробили в Майамі, коли Леброн прийшов. Що Клівленд зробив, коли Леброн повернувся. Навіть в перший відрізок кар'єри Леброна в Кевлерс вони оточували його шутерами. І зламати все це, коли він приїхав в Лос-Анджелес наприкінці кар'єри Леброна, ну це дивно, і не бачу в цьому жодного сенсу. Коли вони в 20-му році виграли титул, навколо нього була ціла купа снайперів. Клас, це працює, подумали Лейкерс, і вирішили відмовитись від того, що працює. Я не впевнений, що цю історію можна виправити в цьому сезоні. Думаю, що ближче до дедлайна буде більше доступних гравців, хороших гравців. Всі рівня матчу зірок більше, ніж ми бачили під час попередніх сезонів. Зараз в NBA багато команд, які вважають себе командами рівня топ-4 своїх конференцій, але вони і близько не там. І до того ж, попереду дуже талановитий драфт. Ми бачитимемо, як команди віддаватимуть своїх гравців за піки, і на ринку буде достатньо багато сильних баскетболістів. І думаю, будуть певні знижки, як ми це бачили попередні сезони також. Тож Лейкерс можуть спробувати зробити щось перед дедлайном, або навіть не хочеться про це думати. Коли Леброн грає свій 20-й сезон, це просто злочин. Але факт в тому, що їм треба почекати до наступного літа, коли зросте максималка, а також вони зможуть використати 3 піки першого раунду. Поки що вони тільки 2 можуть використати, адже для них там дещо залежить від виступів Pelicans. І ідея в тому, що вони можуть знову купити собі статус команди контендера. А це давня традиція Лейкерс. Вільні агенти хочуть грати в LA. Лейкерс – це бренд, і ця команда може виглядати абсолютно інакше вже в червні. Тож, якщо в них буде шанс щось змінити перед дедлайном, треба робити це, а якщо ні, то... Це буде довгий сезон, якщо вони оберуть цей шлях, говорить Мед Барнс. Я не хочу навіть думати про те, що вони таким чином змарнують 20-й сезон Леброна. Взагалі боляче витрачати його час, адже він продовжує давати нам свою баскетбольну веліч, і це найголовніше. Так ходять усілякі плітки, і про Террі Розьєра говорять. Він не зробить їх контейнерами в цьому сезоні, Рейчел говорить. Люди реально думають, що проблема в Расі, але насправді ростер слабкий, вони грають дуже погано, і там багато проблем, які взагалі Вестбрука не стосуються. Але зараз зробили козла відпущення. Можливо, те, що Рейчел сказала про Вестбрука, тут ідеальний приклад – це Кріс Пол, який зміг змінити свою гру, підлаштуватися під свій вік, зменшити оберти, коли це було потрібно, і потрібно його команді в тому числі. І те, що робила Расла Вестбрука великим, зараз тільки заважає йому, адже він тільки так і грав, він тільки так і вміє грати, він ніколи не призупинявся і не мав цього робити, адже швидкістю він всіх розривав. І ще раз був доволі стабільним шутером свого часу, якщо ми говоримо про середні китки.
Важко, коли ти бачиш, що люди просто не захищаються проти тебе. Важко кидати, коли ти на три очка від дузі, а суперники просто відвертаються і йдуть підбирати м'яч. Так вони залазять йому в голову. Не знаю, як це має виглядати в його віці, але я хочу, щоб він знайшов себе. В Лос-Анджелесі дуже багато шуму, дуже багато навколо Лейкерс. Чуток, пліток, і я не впевнений на рахунок того, що їм вдасться все вирішити в цьому сезоні.